Цілковита інформаційна ізоляція. 63-річний український політв'язень Олег Приходько вже 3 місяці не отримує необхідні ліки та пошту від рідних. Про це розповів адвокат Сергій Легостов після зустрічі із бранцем. Окупанти кинули його до в'язниці для особливо небезпечних злочинців у Володимирській області Росії. Приходьку відмовили у приватній розмові з адвокатом та не дали підписати необхідні документи. Бранець розповів, що весь час перебуває в одиночній камері. Літній чоловік з хронічними захворюваннями змушений проводити весь день на ногах, оскільки лежати йому дозволяють лише після відбою. Листи до рідних не пропускає тюремна цензура, а у медичній допомозі бранцеві відмовляють. Приходько рассказал, что уже 3 месяца с момента его нахождения в Владимирском Централе ему не передают необходимые лекарства, пересылаемые родственниками. Лечащий врач также ни разу не обследовал его. Представитель ФСИН уклонялся от ответов адвокату, почему была допущена такая ситуация. Это является жестоким обращением с человеком, который полностью находится в их власти. Українця Олега Приходька окупанти затримали у жовтні 2019 року у Сакському районі. Його звинуватили у нібито плануванні підриву міської адміністрації міста Саки та російського консульства у Львові і засудили до 5 років колонії суворого режиму. Перший рік незаконного ув'язнення бранець проведе у колонії найсуворішого режиму, де не можна покидати камери. Внаслідок нічного обстрілу окупантів з боку Докучаєвська поранено українського воїна. Нині боєць у задовільному стані під наглядом медиків. У штабі Об'єднаних сил повідомляють про зростання інтенсивності бойових дій. Поблизу Красногорівки та Золотого 4 окупанти гатили важкими мінометами. На Донеччині також фіксували проліт російського безпілотника «Орлан-10». А минулої доби російські окупанти провокували українських воїнів від Луганщини до Приазов'я та дістали відповідь вогнем. Позиції українських воїнів біля Гранітного та Лопаскного ворог обстріляв з мінометів калібру 120 мм. Поблизу Катеринівки російські збройні формування двічі вели вогонь, використовуючи міномети калібру 120 мм, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Неподалік Водяного найманці здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. Позиції наших воїнів біля Верхньоторецького потрапили під обстріл з автоматичних і станкових протитанкових гранатометів. На збройні провокації противника наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Відбили прорив ворога. На Херсонщині неподалік межі з окупованим Кримом тренувалися українські протитанкові підрозділи. За легендою, ворог, дочекавшись підкріплення бронетехніки, перейшов в атаку на українських морпіхів. На підтримку захисникам прийшли протитанкові підрозділи, озброєні гарматами рапіра. Гармаші тренували швидкий вихід на рубежі, облаштування позицій, розвідку та наведення гармат. У нас на озброєнні є гармата МТ-12 «Рапіра», яка є найточнішою та найвлучнішою за всі часи та роки протитанкового артилерійського озброєння. В нашій державі знаходяться такі озброєння, як «Стугна», протитанковий ракетний комплекс «Корсар», які теж себе випробували часом, але, як кажуть в народі, снайперська гвинтівка протитанкова є саме МТ-12 «Рапіра». Особовий склад завжди показує високий рівень навченості та високий бойовий дух, що є запорукою того, що у разі різких змін обстановці особовий склад протитанкової артилерії буде готовий до адекватних дій. Злочини Росії ніколи не будуть забуті. У Києві презентували віртуальний музей російської агресії. Мета проєкту – розповісти в доступній формі правду про перебіг і наслідки збройної агресії Російської Федерації проти України. На порталі зібрана достовірна інформація про злочинні дії країни-окупанта в Криму з 2014 року. Це інтерактивна база даних з одного боку свого роду, там де інформація, картки осіб, юридичних, з іншого боку зручна навігація по часу і простору за допомогою карти і лінії часу, де розміщені по порядку ці події. Плюс банк фотографій і відеоматеріалів пов'язаних з тимчасовою окупацією.
До створення проекту долучилися Український інститут національної пам'яті, Міжнародний фонд відродження, Центр дослідження безпекового середовища «Прометей», Меджліс кримськотатарського народу, Прокуратура Криму, Офіс Генерального прокурора та інші. Такий віртуальний музей може бути корисним, наприклад, для студентів, які займаються дослідженнями, пов'язаними з Кримом, журналістів, вчителів історії, юристів, а також дипломатів. Я можу сказати, як людина, яка довго працювала в сфері публічної дипломатії перед тим, як, власне, прийшов у фонд, я скажу, що для людей, які працюють в цій сфері, неймовірну цінність мають такі ресурси. Тому що їм постійно треба, спілкуючись з міжнародними партнерами, мати от такого типу докази своїм позиціям. Не емоційні, не стільки розраховані на емпатію лише, а от такі, де є факт, де є доказ, де є конкретні люди, конкретні кейси, конкретні збитки і так далі, зафіксовані в одному місці. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кореневич наголосив на тому, що право кожного знати правду про події в окупованому Криму є важливим елементом концепції перехідного правосуддя. Для нас він важливий для представництва ще й тому, що цей проект про перехідне правосуддя. Так, якраз про цей елемент «право знати правду», який колеги з Українського інституту національної пам'яті безумовно аналізують, перш за все, як історики, фахівці з історичних наук, ми аналізуємо як ті люди, які займаються правами людини. Так? Тобто для нас право знати правду – це також про встановлення істини, встановлення фактів, документування, і це необхідний, невід'ємний елемент перехідного правосуддя. Однією з висвітлених на порталі подій є заборона Росією Меджлісу. Тут детально описана історія діяльності кримськотатарського представницького органу з часу його створення до сьогодення. Згадується, як так званий Верховний суд Республіки Крим незаконно заборонив Рифату Чубарову та Мустафі Джемілєву в'їзд до Криму, а згодом визнав Меджліс екстремістською організацією та остаточно заборонив його діяльність в Криму. Я тільки можу вітати з'явлення такого ресурсу. Треба сказати, що вже багато громадських організацій, які свою діяльність пов'язують з деокупацією Криму, вони висвітлюють ситуацію в окупованому Криму, висвітлюють ситуацію з правами людини, з пригнобленням, з переслідуваннями російськими окупантами кримськотатарського народу. От багато цих організацій мають свої такі достатньо розвинуті ресурси електронні. Зараз світ такий, ніхто не читає сотні сторінок звітів. Багато хто хоче дізнаватися об'єктивно про ту чи іншу проблему з дуже таких коротких, але ефектних і ефективних засобів подання інформації. Цей ресурс якраз спрямований на це. Співробітники прокуратури Автономної Республіки Крим та Офісу Генпрокурора потурбувалися про те, щоб відомості про злочини Російської Федерації були вичерпними та верифікованими. Виключно з дотриманням законодавства щодо таємниці слідства, щодо збереження захисту інформації, ми передавали часткову інформацію про факти події і хронологію подій, пов'язану з Кримом, Донбасом, для використання під час створення цього музею. І відповідно, якщо була якась інформація, яка потребувала перевірки і надавалась також для роботи музею, ми також проводили відповідну верифікацію з інформацією, яка була здобута і підтверджена доказами в рамках розслідування кримінальних проваджень. Поки що у віртуальному музеї є тільки 20 кейсів, пов'язаних з Кримом. Згодом на порталі також з'явиться документація злочинів Росії на Донбасі. В Українському інституті національної пам'яті кажуть, що після вигнання окупанта з українських земель подібний, але вже не віртуальний, а справжній музей з'явиться в Сімферополі. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Індонезія і надалі буде підтримувати суверенітет України. Про це заявив посол Індонезії в Україні Юді Кріснанді під час зустрічі з Меджлісом кримсько-татарського народу. Члени Меджлісу обговорили з гостем окупацію Криму, розповіли про ситуацію з правами людини та прагнення Москви витіснити корінний народ Криму за межі півострова і заселити його росіянами. Під час розмови Юді Кріснанді згадав про те, що спілкувався з кримсько-татарською громадою на Херсонщині, бував на
на адмінмежі з Кримом та добре знає, що відбувається на окупованому півострові. Незабаром його каденція добігає кінця. Кріс Нанді пообіцяв, що навіть після завершення своєї дипломатичної місії в Україні надаватиме підтримку кримсько-татарському та українському народам. Каже, що вдома матиме значно більше можливостей розповідати та пояснювати своїм друзям та колегам про проблеми України. Хто б не став у майбутньому послом Республіки Індонезія в Україні, він також буде продовжувати політику Індонезії та уряду Індонезії щодо підтримки української територіальної цілісності та сприятиме поверненню Криму під контроль української влади дипломатичним та мирним шляхом. Пан посол завжди цікавився ситуацією в окупованому Криму. Він відвідував Меджліс, члени Меджлісу бували на різних заходах, які проводилися посольством Індонезії. Пан посол побажав нам всім якомога скоріше досягти того часу, коли Крим буде під юрисдикцією української держави, він повернеться під державний суверенітет України. Ми говорили про те, що як би там не було, які б складнощі не були між державами, але країни мають всі дотримуватися принципів міжнародного. Адміністративний протокол на Курції та Абдулаєва розглянуть повторно. Окупаційний Верховний суд Криму задовольнив скаргу ветерана Кримсько-татарського національного руху. Він не погодився із вироком окупаційного Київського райсуду Сімферополя, який оштрафував його на 25 тисяч рублів за нібито порушення карантинних обмежень. Йдеться про масові збори кримських татар 4 вересня біля окупаційного управління ФСБ у Сімферополі. Адвокат Еміль Корбєдінов наголошує, що ветерану національного руху не дозволили висловитися, оскільки навіть не повідомили про засідання. Курций Тага приходил в Киевский суд, который должен был рассмотреть этот протокол. Он пытался высказать свою точку зрения, представить свои доказательства невиновности и так далее. Но, по сути, его просто обманули в этом киевском суде, сказали, что материал не поступил. А когда он ушел, втихаря рассмотрели просто без него это дело, и он по факту получил это постановление. Теперь обязаны известить надлежащим образом Курций Тага. Мы явимся уже в первую инстанцию и, наконец-то, изложим свои доводы по тем событиям, которые были, и посмотрим, что первая инстанция уже со второй попытки какое решение примет. 4 вересня біля будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі силовики затримали 58 людей. Усіх відвезли до окупаційних відділків поліції. 2 кримських татар звинуватили у непокорі окупаційним поліціянтам, а решту у порушенні карантинних обмежень. На усіх склали адмінпротоколи, а 50 людей уже отримали штрафи від 5 до 30 тисяч рублів. Поки ці юні австралійці крутять педалі на шкільній кухні, навколо них витає аромат смажених пончиків. Саме це обіцяне частування надихає їх працювати старанніше. Але усе не так просто. У цій маленькій школі в Г'юнвілі стаються дива. Коли школярі крутять педалі, виробляється електроенергія. Вона і живить фритюрницю, у якій підсмажуються пончики. Так у школі навчають на практиці використовувати відновлювальні джерела енергії. Я зрозуміла, як важливо економити електрику і як це важливо для планети. Проєкт допомагає більше дізнатися про поновлювані джерела енергії і про енергоефективність, а також про те, як користуватися такими технологіями. У проєкті бере участь місцевий винахідник. Його оселю забезпечують електроенергією сонячні панелі та саморобна гідроелектростанція. Чоловік охоче передає знання дітям. Я спираюся на свої технологічні винаходи у галузі енергетики і натягу дітей до навчання. Програму запустив місцевий енергетичний центр. Завдяки цій програмі відчуваю, що теж роблю щось добре, щось змінюю. Це заспокоює мене, і я менше хвилююся за наш світ. У школі використовують відновлювану енергію вже 4 роки. За цей час на електроенергії заощадили $30 тисяч США.
Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.